Привіт! Чергова партія в захисті Каракан. Я намагався зіграти Елін Гамбіт, але мені знову не дали цього зробити. Я провів майже бездоганну партію, але одна хиба трохи не призвела до прикрої поразки. Давайте подивимося, як це було. Беріть чайок, погнали. Партія починається ходом Е4, С6, як я вже сказав, це був захист Каракан. Я тут знову граю кінь d2. Після розміну слон f5, і я ставлю коня на g5, атакуючи f7. Це ідея Елін Гамбіту. Я тут хочу пожертвувати коня, якщо чорні, наприклад, зіграють h6. Але чорні ставлять свого слона на g6, уникаючи Елін Гамбіту. Тут я граю кінь f3, і після e6 я ставлю коня на поле e5. Тепер я двічі атакую поле f7, також я погрожую взяти цього слона. І тут чорні помиляються. Їм здалося, що можна просто зіграти f6, і це буде вилка на двох моїх конів. І здається, нібито вони виграють фігуру. Але виявляється, що я тут б'ю слона, і вони не можуть взяти цього коня, тому що тут висить тура. А якщо взяти цього коня, то я тут б'ю на e6, під боєм ферзь. Тут, наприклад, якщо чорні рятують свого ферзя, я просто симетрично ставлю свого ферзя, захищаючи коня. І тепер я погрожую цією вилкою, тому що ферзь зв'язаний, він не може взяти цього коня, і я можу виграти її. Суперник, напевно, це помітив, але він вибрав не найкраще продовження. Він вирішив прибрати короля з під бою і пішов король d7. Краще ж було розвинути свого коня, тому що тепер кінь прикриває це поле, розвивається, і також тура зможе легше війти в гру. Але було зіграно король d7. Тут я граю кінь c5 шах, король відходить на d8, я розвиваю свого слона, тому що я не хочу розмінювати ферзів, а чорні проганяють мого коня ходом b6. Кінь відійшов, після ходу f5 я зробив рокіровку, чорні розвивають свого коня на f6, а я вирішив піти g3 з ідеєю розвинути свого слона. На цій діагоналі він буде себе почувати дуже комфортно. Він буде тут дуже сильний ще. Якщо враховуючи те, що у чорних немає білопольного слона, він тут просто поза конкуренцією. Чорні ставлять коня в центр на поле d5. Я ж продовжую зі своїм планом, ставлю слона на g2. Чорні розміняли свого коня на мого чорнопольного слона. Я забрав пішаком і хід g5. Тут я розвинув свою туру. Тепер це піввідкрита лінія, тому тура займає саме це поле. Тури люблять відкриті, піввідкриті лінії, тут вона посилюється. Чорні зіграли g6, підкріплюючи свого пішака. Я граю кінь e5, ставлю коня в центр. Цей кінь тут дуже сильний, і ще по тій причині, що його неможливо зігнати пішаком. Чорні грають ферзь f6, я розвиваю свого ферзя на поле c4. І тут чорні розвивають також свою туру на поле h7. Тут я зробив хід e4, підриваю цих пішаків. Брати не можна, бо пішак зв'язаний, висить ферзь. Тому чорні вирішили поставити слона на d6, вони хочуть розміняти цього сильного коня. Я ж не хочу міняти свого коня, я просто вирішив забрати пішака. Але після того, як чорні побили конем, виявляється, що я не можу бити ферзем. І тут я зробив цю жахливу помилку. Після того, як зробив хід, я помітив, що мені погрожує, але, на щастя, суперник не помітив тактики, досить простої тактики. Потрібно було просто дати відкритий шах, ми ставимо слона під бій, пішака, але так як це шах, і я можу тільки забрати цього слона або відійти королем, і в обох цих випадках я втрачаю ферзя. І тут насправді партія вже програна, не дивлячись на те, що в мене є два прохідних пішаки. Зайвий ферзь це дуже багато. Як я вже сказав, на щастя, чорні цього не помітили. Вони атакували своєю турою мого ферзя. І я раденький відійшов на поле d5, тепер я погрожую ходом e5. Чорні ставлять туру напроти мого ферзя, погрожують відкритим шахом. Я граю e5, ставлю все-таки цю вилку. Виявляється, тут після того, як чорні візьмуть слоном, можна було навіть тимчасово пожертвувати свого ферзя, бо я тут його відіграю.
І тут, якщо чорні міняють тури, то у мене зайвий слон. В партії ж я просто побив цього слона. Комп'ютер рахується неточністю, але це також достатньо для перемоги. Тепер чорні, якщо чорні поміняють ферзів, у мене все ще буде зайвий слон і прохідний пішак. Чорні не міняються, вони відійшли ферзем. Насправді це гарний хід, тому що це спростило б мені життя. Я граю тут G4, знову підриваю цих пішаків. Моя ідея була в тому, що якщо чорні візьмуть, у них будуть 3 жахливих пішаки, і ця тура посилюється. Чорні не беруть, вони ставлять ферзя на b4. Я беру пішака, і вони тут погрожують взяти пішака c2. Тобто мені все ще потрібно бути уважним, тому що навіть з перевагою в слона тут можна програти. Якщо прогавити якесь взяття, завжди треба пам'ятати про безпеку короля. Я тут дав шах, потім дав ще один шах, забрав ще одного пішака. Ідея цих шахів також в тому, що я не просто забрав пішака, я роз'єднав ці тури. Тепер вони менш координовані і вже не можуть забрати цього пішака c2. Король відходить, вони знову хочуть повернутися на поле c7, але я штовхаю свого пішака. Ось тут якраз цей хід c7, але я просто захищаюся по другій лінії. І після ходу d6 я знову відійшов ферзем, погрожуючи матом. Чорні перекрилися, я ж просто штовхаю свого пішака. Чорні ставлять ферзя на f8. Я дав ще один шах. Після шаху штовхаю ще одного пішака. Вони його зв'язують. І тут виявляється, що не дивлячись на зв'язку, я можу далі штовхати пішака через цей відкритий шах, чим я скористувався. Король відходить, я ставлю ферзя на e7. Знову ж таки, чорним невигідно мінятись, тому що просто в мене буде 2 прохідних пішаки. Це безнадійно для чорних. Ферзь відходить, і тут я ставлю пішака на d7, атакуючи туру. Мої пішаки вже за 1 крок до перетворення. Чорні дали шах з відчаю, але після розміну здалися. Їм ніяк не зупинити цих пішаків. Ось така цікава партія. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення.